Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, Олексій Парі, наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Передусім вітаю усіх перевізників, усіх водіїв з прийдешніми святами. Гарних вам вихідних. Бажаю набратися сил, адже для представників нашої галузі головний сезон саме тільки починається. Втім, для багатьох підприємців і тиждень, що минає, видався надзвичайно напруженим. Передусім тому, що в областях нашої держави саме зараз проходять звітні збори перевізників, що є учасниками АСМАП. У Луцьку, де зібралися перевізники Волинської та Рівненської областей, цими днями найчастіше згадували про дозвільну проблематику та черги на кордонах. Голова Ради регіону Сергій Чалий навіть поділився з присутніми власним досвідом доставки в Україну італійських дозвільних документів. Історія наочно демонструє вітчизняні бюрократичні вади. Ми прилетіли з Рима в ЧОП за 20 годин. Приїхали легковою машиною, привезли до Волині. Так, Олег? За 20 годин. Тому що там було мерво в ЧОПі. Люди дзвонили, обривали телефони. Нема дозволів, не можемо їхати. Знаєте, скільки днів після цього дозволи ще не видавалися? 3 доби. Подібна оперативність у лапках – не єдина ознака нинішньої дозвільної проблематики. Чимало напрямків залишаються дефіцитними, але тут, як мовиться, зарадити ситуації складно. Значно гірше, коли ажіотаж створюється штучно. Як тільки виникла загроза того, що почали зникати, пішли під кінець, вже ми побачили угорські безкоштовні дозволи, кількість дозволів по всіх ПВД України збільшилося щоденно виданих угорських дозволів втричі. Така дивна річ, розумієте, виникла. От, тому я все ж таки стверджую, що використання дозволів і забезпечення перевізників дозволами, воно залежить не тільки від їх наявності, а від коректності їх використання. Взагалі, в умовах перенасиченості західного ринку, нині чимало підприємців усе більше подумують про певну корекцію своєї діяльності. Зокрема, про освоювання нових азійських просторів. Це не просто, однак геополітична ситуація зараз видається доволі сприятливою. Зокрема, йдеться про недавнє приєднання до Конвенції міжнародних дорожніх перевезень Пакистану, Китаю, а тепер ще й Індії. Ще один потенційний позитив – зняття міжнародного ембарго з Ірану, котрий уже сьогодні потребує вітчизняних товарів. Але ми возили через Турцію. Турки перехватували ці товари, перехватували і забирали наші вантажі, наші товари. Сьогодні ми шукаємо і вже знайшли канал для того, щоб вам довести найближчим часом, я думаю, місяць-два ми вам доведемо інформацію, які самі товари Іран чекає, хто буде експортувати ці товари, і щоб наш перевізник став на цей ринок. Звісно, для таких подорожей потрібні кваліфіковані кадри. Однак, попри те, що досвідчених водіїв у нашій державі ніколи не бракувало, останнім часом ситуація змінилася. Я втратив за півтора останніх року себе, я підрахував, 52% водіїв. 52% кращих водіїв. Фахових, навчених, адаптованих, в які вкладені гроші, яким не треба 10 разів, вони всі пішли. Куди пішли? Пішли в Прибалтику, Гіртека, пішли в Польщу. За таких обставин виникає цілком логічне запитання, як повернути фахівців в Україну. Перевізники Рівненщини та Волині вважають, що над цим питанням уже варто починати замислюватися на державному рівні. Як бачимо, однією з ключових тем, яку порушують практично в усіх регіонах, є тема дефіциту кваліфікованих водіїв. І я оце подумав, вже ще кілька років тому це питання не стояло перед перевізниками так гостро. То чому ж воно набрало актуальності саме зараз? І як можна зарадити ситуації? Відповіді на ці запитання шукали мої колеги. Професія водія-міжнародника поступово почала старішати. Середній вік тих, хто регулярно виїздить за кордон на великотонажному транспорті, стрімко наближається до критичної позначки. І не те, щоб зміна перевіреним кадрам зовсім не з'являлася. Просто молодь з одного боку намагається відшукати робочі місця із соліднішим заробітком, а з іншого нерідко просто не знає справжніх можливостей нашої професії. Було б дуже правильно і розумно, якщо б к этой профессии привлекали молодых водителей, которые, может, и хотят, но не знают, как научиться и как получить такие знания, чтобы стать водителем-международником. Я должен сказать, что
наш президент нашей ассоциации международных автомобильных перевозчиков Леонид Михайлович Костюченко заранее чувствовал, что это будет, и предвидел. Уже несколько лет разрабатывали программы, подготовили их. Они есть у нас в нескольких регионах: в Киеве, Киевской области, в Одессе, в Ужгороде, в Днепропетровске, во Львові. Ми б могли обучати цих молодих водителів. Взагалі, можливості навчально-консультаційного центру АСМАП України доволі широкі. Упродовж років своєї діяльності тут пройшли довгий еволюційний шлях. Начинали ми, в общем-то, з целью виконати требования МСАТ по підготовці водительських кадрів і кадрів менеджерів в соответствии з европейскими стандартами, определяет, скажем так, наиболее эффективный учебный центр с точки зрения программы, широкого спектра программ, которые преподаются. Потому что на сегодняшний день у нас уже порядка 15 учебных программ, в общем-то, используются. Не то, что у нас там одна-две. Это мы начинали с одной из двух. На сегодняшний день у нас достаточно большое портфолио. Дальше, какое количество слушателей проходит. Дальше, участие учебного центра в каких-то мероприятиях, проектах, конференціях, в тому числі. Фактично щороку НКЦ входить до трійки лідерів серед кількох десятків навчальних закладів аналогічного профілю, котрі функціонують на євразійському просторі. Зі згаданих вище 15 навчальних програм особливою популярністю уже багато років користуються курси, де йдеться про правильне кріплення вантажів. Включає в себе теоретичне навчання, іменно умови кріплення з методикою розрахунку. Включает в себя компьютерное моделирование способов и средств крепления и практическое занятие, которое мы осуществляем на одном из предприятий, с которым у нас есть договор. Мы вывозим туда слушателей и имеющимися у нас средствами крепления и предоставленными их техникой мы осуществляем реально применение тех или иных способов и средств крепления. Также мы используем литературу. Вот одна из наших совместных изданий совместно с Международным союзом автомобильного транспорта. Не меншу цікавість викликають лекції про правильне використання режиму праці та відпочинку водіїв. Після приєднання України до конвенції ЄУТР вимоги щодо цього стали доволі жорсткими. Особлива увага до конвенції міжнародних дорожніх перевезень. Семінари, де йдеться про функціонування системи МДП, передусім зацікавлять учасників АСМАП. Особливо після активного розвитку нових продуктів ІРУ. Такие как TRPD, электронное декларирование, там, дополнительное гарантирование в виде ваучера, ТИР-плюс, ну и так далее. То есть все вот эти новые продукты обязательно в нашем учебном. Айкарне, да. То есть новые вот эти продукты, которые разрабатываются Женевой и которые непосредственно обеспечивают таможенные перевозчикам возможность работы с таможенными системами, в частности, с системой МДП. Ну, непосредственно все эти темы мы обсуждаем, озвучиваем. Бывает довольно-таки интересно, когда делимся даже опытом. То есть студенты у меня практики больше, да, я им теорию, ну и так далее. Проходит живое общение. В любом случае, я думаю, что каждый из нас получает какой-то опыт этого. Віднедавна дуже популярними стали також курси, де викладачі розповідають студентам про особливості перевезень небезпечних вантажів. Особливої актуальності такі заняття набули після того, як цього року набрала чинності нова редакція відповідної європейської угоди. Наші викладачі пройшли відповідні навчання, також перепідготовку з питань внесення цих нових змін. Нових змін багато, там є порядку вже 300 з лишнім, з 300 з лишнім найменувань, які були внесені до ПНВ. І нам потрібно все це враховувати при нових, і ми будемо це все враховувати при проведенні відповідних курсів в цьому році. Що дуже важливо? Важливо те, що в Україні наше внутрішнє законодавство становиться все ближче і ближче до відповідних умов Європейської угоди. Помимо всіх тих курсів, про які вам вже розказали, вот, у нас ще є замечательний курс – це економія топлива, ековождення. Всі, коли говоримо «еко», всі думають, що тільки екологічне, але це ще є и топливо. Если водитель вам будет экономить от 5 до 10% топлива,
А что такое 10% от того количества топлива, которое вы ему выделяете на рейс? Считать вы все умеете, так что приходите, учитесь. А тепер саме час познайомитися з добіркою свіжих транспортних новин від служби інформації «Укравтоконтиненту». Україна вшанувала пам'ять жертв Чорнобильської трагедії. Серед тих, кому 31 рік тому першим випало боротися з оскаженілим мирним атомом, були автомобілісти й дорожники – близько 40 тисяч людей. Саме на честь загиблих від наслідків катастрофи поблизу Києва встановлено ось цей монумент. До його підніжжя щонайменше двічі на рік приходять ліквідатори, ветерани та представники транспортної галузі. От і нині, 26 квітня, вони завітали сюди, щоб згадати і пом'янути своїх товаришів та покласти до пам'ятника живі квіти. Жодної помпезності, лише кілька теплих слів. Пам'янути всіх тих автомобілістів та дорожників, які не дожили до того часу, до цього дня, а також усіх, хто приймав участь в ліквідації Чорнобильської аварії. І побажати всім саме головне міцного здоров'я, мирного неба, щоб такого ніколи в житті не було. У Варшаві відбулося шосте засідання польсько-української міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. У транспортній галузі, зокрема, було обговорено стан підготовки проєктів будівництва доріг до пунктів пропуску між двома державами. Серед іншого йшлося про залучення фінансування Європейського Союзу для спорудження автомобільних маршрутів Одеса-Львів та Одеса-Гданськ. Керівник «Укравтодору» Славомір Новак прогнозує, що вартість будівництва нової об'їзної дороги навколо Києва складе щонайменше 10 мільярдів євро. За словами чиновника, нині у дорожньому відомстві почали роботу над проєктною документацією спорудження такого об'єкта. Однак на бюджетне фінансування розраховувати не доводиться. Водночас зацікавленість стосовно можливих інвестицій у такий проєкт висловив Світовий банк. І ще одна приємна новина. Вже незабаром в Україні можуть подешевшати електромобілі. Річ в тім, що для розвитку ринку так званих «зелених авто» Міністерство інфраструктури розробило концепцію реформи зі стимулювання електротранспорту. У відомстві пропонують скасувати ПДВ та акциз на імпорт електрокарів. Якщо цю ідею вдасться реалізувати, то пільги діятимуть до 2023 року, а тим часом вітчизняні винахідники вже тепер розробляють власні електромашини. Ось такі екологічно чисті автівки збирає у власному гаражі 76-річний киянин Едуард Рудик. Більше половини життя ентузіаст присвятив цій справі. За своє життя він склав понад два десятки електромашин. Його пристрасть – двомісні автівки. Зараз конструктор працює над смартом для інвалідів. Для зручності власника авто хоче оснастити автопілотом, який допомагатиме у керуванні. На дорозі так і сьогодні, так і дуже буває такі випадки, так і ну завжди, так і що дуже тяжко водію людині. Дуже тяжко зорієнтуватися так швидко. Я хочу зробити такий маленький автомобіль, так, от, який був би полуавтомат, так, де він допомагав би цьому самому водію орієнтуватися в цих дорогах. Так. Коштують вітчизняні електрокари утричі дешевше за зарубіжні зелені автомобілі. Оснащені машини китайськими двигунами, проте душа українська. Наша справа в чому? Зробити кузов. Так, кузов. Щоб він був закритий, красивий, комфортабельний, щоб в ньому було там тепло зимою, так і щоб літом там можна було дихати. На повному заряді така машинка може пробігти до 100 кілометрів. Серед систем керування лише кермо, запалення та дві педалі. А найзаповітніша мрія винахідника – запустити електрокари в серійне виробництво. Власне, на цьому все. Залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.asmaplatform.com. Поштова адреса Київ-0410, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримку Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове. Бувайте здорові! Yeah, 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 yeah